У Стамбулі зайнялася лікарня. На фото і відео видно чорні клуби диму. Вогонь охопив майже всю багатоповерхову будівлю. За попередніми даними, спочатку загорілося на даху, а потім полум'я охопило фасад будинку. На місці працюють пожежники, рятувальники. З лікарні та сусідніх будинків евакуювали людей. Про загиблих і поранених не повідомляють. Причини пожежі з'ясовують.